4,5 тисячі вінницьких дітей не були прищеплені в минулому році через відмову батьків. Лікарі вважають цю ситуацію неприпустимою. Кажуть, саме вакцинація є найефективнішим методом захисту від інфекційних хвороб. Як доказ, наводять цифри. Через відмову від імунопрофілактики в 2013-му захворюваність на кір зросла втричі. На третину збільшилася кількість недужих на свинку. З огляду на це імунологи наголошують, робити вакцинацію треба. Головне знати, коли і як. Далі розкаже Слава Заробінська. Інна Кременська – мати двохрічної Маргарити, які нещодавно зробили планове щеплення. Жінка каже, пішла на це свідомо, адже прагне захистити доньку від інфекційних хвороб. Свого часу вакцинацію пройшов старший син, якому вже 16. Я думаю, що потрібно зробити, тому що ми не знаємо, які нас захворювання чекають. І я думаю, що щеплення вбереже мою дитину від захворювань. Ми не знаємо, де вона буде, навіть не в садочку, а потім в школу, може десь поїхати, і це дуже важливе щеплення. Думку Інни поділяють імунологи. Вони закликають батьків бути свідомими та не відмовлятися від вакцинації. Якщо є побоювання щодо появи побічних реакцій, слід перед щепленням проконсультуватися з лікарем. Свідомі батьки, вони завжди приходять на прийом до фахівця, який може адекватно, нормально, в спокійній атмосфері пояснити, що потрібно робити для того, щоб вакцинація пройшла нормально, щоб не було ніяких несприятливих подій після імунізації. І для того, щоб вони розуміли, що плануючи щеплення своїй дитині, це, по-перше, не шкода здоров'ю дитини, а навпаки захист. Лікарі попереджають, після щеплення можлива поствакційна реакція. Виникає вона в залежності від індивідуальних властивостей організму. Почервоніння, там невеликий інфільтрат – це нормально, це навіть дуже добре, тому що є реакція. Загальна температура, підвищення температури також до 38,5 – це нормально, це добре, це дуже добре, тому що буде поствакцинальний імунітет до проведеного щеплення. Втім, варто пам'ятати, імунізацію слід робити виключно здоровій дитині. Це унеможливить появу ускладнень. Дитина має бути здоровою на момент щеплення. І певний період після захворювання має бути там 3-4 тижні, певний період після проведення попереднього якогось щеплення. Тобто мають бути оці умови збережені, тоді не буде поствакцинальних ускладнень. Убезпечити дитину від можливих негативних наслідків від імунізації – здатне лабораторне обстеження, яке проводиться перед щепленням. Це робиться лабораторні тести з прививочним матеріалом. Можна обслідувати дитину і побачити, буде реакція на ту чи іншу вакцину, чи дитина перенесе її нормально. На основі нашого дослідження дитячий імунолог говорит, что да, вот ребенка можно прививать. Ребенка прививаем, и все обходится благополучно. Вакциновані люди створюють колективний імунітет. Останнім часом він знизився, зазначають у Вінницькій санепідемстанції. Як наслідок, зросла захворюваність на кір та свинку. На сьогоднішній день до певних інфекцій є імунітет у 85% людей, у 80% людей. Це дуже мало. Незважаючи на такий величезний начебто відсоток. 80 – це дуже мало, повинно бути 95. От тоді ми будемо, наше суспільство, наш соціум буде захищений від розповсюдження інфекційного захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. Імунопрофілактика – чи не єдина можливість запобігти розповсюдженню інфекційних захворювань, нагадують батькам і імунологи, і лікарі. Якщо ж причиною відмови є сумніви щодо якості вакцини, яку безкоштовно пропонують в медустановах, імунобіологічний препарат можна придбати в аптеці. Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, Олександр Малий, телеканал «Віта».